Шосте засідання третьої сесії Хустської міської ради восьмого скликання відбулося сьогодні у Хусті. Понад 50 питань порядку денного розглянули депутати. Їх у сесійній залі 31. Розпочали свою роботу зі звіту міського голови про здійснення державної регуляторної політики Хустською міською радою та її виконавчим комітетом у сфері господарської діяльності за 2022 рік. Продовжили засідання розглядом бюджетних питань, внесли зміни до низки програм. Затвердили програму економічного і соціального розвитку Хустської міської територіальної громади на 2023 рік. Отримано лист Міністерства освіти, в якому зазначено, що на даний час проходить погодження проєкту постанови Кабінету міністрів, який з територіальними громадами розподілені освітні субвенції, в тому числі бюджету Хустської міської територіальної громади передбачені кошти в розмірі 250 312 100. З яких пропонується спрямувати 248 912 100 для фінансування загальноосвітніх шкіл і 1 400 000 для фінансування НРЦ. Прийняли також і бюджет громади на 2023 рік. Бюджет на 2023 рік ми прийняли. Він складає на сьогоднішній день 747 мільйонів 200 тисяч гривень. Це потужний, серйозний бюджет. В них є 250 мільйонів – це субвенція нашим освітянам і медикам. Хоча по освітянам я мушу сказати, що на 10% нам зменшили фінансування. Це досить суттєво, але я думаю, за рахунок місцевого бюджету ми будемо перекривати цю суму. У першу чергу з бюджету фінансуватимуть захищені статті, а це заробітні плати, енергоносії, тепло, електрика. Інше питання – це наш резервний фонд, з якого ми можемо черпати фінансовий ресурс на заходи, які нам треба буде в слідуючому році провести, ну і Збройні сили України і наша територіальна оборона, яка налічує близько 550 чоловік, нашим хлопцям, де ми повинні серйозно допомагати. Ми їм в цьому році допомагали, будемо допомагати і в 2023 році. Головний фінансовий документ 2023 року успішно прийнято в Хустській міській громаді. Хотів би сказати, що рік, що минає, був, напевно, історично найважчим. І в 2023 році нам потрібно бути готовим вирішувати, крім звичних проблем з утриманням, зимовим утриманням доріг, вуличним освітленням, ремонтом дорожнього покриття, нам потрібно бути готовими опалювати дитячі школи та садки в екстремальних умовах війни. Хотів би подякувати всім депутатам та управлінням Хустської міської громади за майже двотижневу роботу над бюджетом. Безумовно, не все ми змогли охопити, але в майбутньому будемо намагатися задовольнити потреби всіх жителів громади. Після опрацювання бюджетних питань взялися до розгляду рішень, що пов'язані з врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Відносно питань, які у нас зараз нас дуже хвилюють, це три питання. Це питання забезпечення електроенергії. На попередній сесії ми прийняли рішення, на виконкомі ми дали наші пропозиції обленерго і нашій районній службі електрозабезпечення. Плюс ми зараз заклали до 2 мільйонів гривень для закупки генераторів у критичні наші об'єкти. Це школа, садик, соціальні центри і наша центральна лікарня імені Остапа Петровича Віценського. Наступне питання, що хвилює населення громади – це дороги. Вже є гололед, є вже проблеми на наших дорогах. Тобто ми ще торік закупили досить значну кількість солі, бо зараз ціль закупити – це дуже проблема. Донецьк, Луганськ, Пухово – нема звідки брати з-за кордону. Дуже дорого для громади, в тому числі для нас. Але маємо резерв, маємо піщану суміш. І я думаю, що місцеві дороги і переконаний в тому, що ми зможемо утримати. Єдине, користуючись нагодою, просив би керівництво служби автомобільних доріг Закарпаття подивитися реально на речі, на свої дороги, на обласні дороги. Там у нас є проблеми. Підбили підсумки непростого року, розповідає Володимир Кащук. Завершаючи рік, хочу подякувати і народному депутату Валерію Лунченку, подякувати голові міської адміністрації Віктору Микеті за ту допомогу, яка здійснювалася на протязі року. При всіх бідах і проблемах ми будемо відкривати до кінця року дуже гарний інфекційний центр. Я би
хотів щиро подякувати всім нашим Збройним силам, подякувати всім, хто бореться за нашу незалежність, за нашу свободу, за нашу демократію, всім тим, які зараз на фронті, щоб вони витримали, а я вірю в це, і я вірю, що ми переможемо. Остання сесія року Хуської міської ради 8-го скликання була продуктивною. Попереду ще чимало роботи, проте разом депутати працюватимуть на спільне майбутнє громади.